Володимир Гройсман з нами на зв'язку, український політик, екс-прем'єр-міністр нашої країни та колишній голова Верховної Ради. Пане Гройсман, наші вітання вам. Для початку розкажіть, а які заяви та висновки пролунали на форумі безпосередньо, так, сьогоднішньому київському безпековому? Дякую. Доброго дня всім. Форум, як завжди, важливий. Зібрались достатньо цікаві спікери. Питання безпеки, майбутнього України, розвитку демократії в країні. Але перш за все, я хотів би сьогодні привітати всіх з 1 грудня, з надзвичайно важливим днем в історії нашої країни. Я розумію, що всім ми звикли всі вважати, що 24 серпня – це День незалежності країни. Але по-справжньому я вважаю, що саме 1 грудня – це той день, коли саме українці, не політики, не будь-хто інший, а українці, прийшли на референдум і віддали 92% своїх голосів за незалежну Україну. Тому я всіх з цим вітаю і розуміючи, що ми 30 років маємо сьогодні незалежності, ми її відновили 30 років назад. Але разом із тим питання і безпеки, і економіки, і якості життя людей, і багатьох інших аспектів, вони залишаються актуальними. Все це породжено, я вважаю, що особливо в останні роки, на превеликий жаль, некомпетентністю, непрофесійністю влади, яка своїми діями створює постійно кризи, штучні кризи або інші кризи, які впливають на якість життя людей. І тому зараз важливо, на мій погляд, і в рамках національної безпеки ставити дуже чітко питання перед українською владою, українським парламентом, до речі, про те, щоб вони почали продукувати нормальні рішення. Але я вважаю, що якщо вони цього не зробили за майже 3 роки, навряд чи вони можуть це зробити. Тому очевидно, що нам потрібно говорити про захист демократії всередині країни, протистояння авторитаризму, який є все більше відчутний з того, що говорить влада. І от ці питання будемо обговорювати сьогодні, обмінюватись думками. І я вважаю, що це важливо. Пане Володимире, направду, вчорашній день був теж багатим на яскраві заяви. Ну, там і Лукашенко говорив про наш Крим і запевняє, що де-факто і де-юре він підкремлівський, збирається навіть з Путіним в поїздку в Крим. Мовляв, після того це буде, ну, враховуватися як визнання. І в той же час Ентоні Блінкен готовий зустрічатися з партнерами і союзниками НАТО для того, щоб розказати потім Україні, як партнери і союзники НАТО допомагатимуть нам із агресією, яка зосереджується зараз фактично біля кордонів України. Чи будуть підніматися ці питання на форумі, і чи маєте відповідь на те, як діяти в першому і в другому випадку? Безумовно, і будемо торкатися і питання більш широкої глобальної безпеки. Насправді, все те, що відбувається сьогодні у світі, це вже стосується не тільки України. А зараз є боротьба між двома світами. Один демократичний, до якого ми, як Україна, належимо, і українці, як волелюбний і демократичний народ. З іншого боку, авторитарні режими, які фактично посягають на нас з вами, на наше право на самовизначення. От, по суті, це тільки конфлікт між авторитарними режимами і демократичним світом. Це зазіхання на те, щоб ми, українці, самі вирішували, так як 1 грудня 30 років назад, куди ми хочемо інтегруватись, як ми хочемо колективно захищатись, як ми бачимо, де ми бачимо своє майбутнє. Але нам нав'язують те, що авторитарні режими будуть нам розповідати, як ми маємо діяти, від чого ми маємо відмовлятись. На превеликий жаль, з історії України ми бачимо, що оцей постійний тиск на Україну, на українців, він відбувався. Давайте згадаємо і Голодомор, і багато інших наших історичних втрат. Тому те, що відбувається сьогодні, Росія, Білорусія, при повній підтримці, я би сказав, Китаю, який сказав нещодавно, до речі, що ми готові підтримувати будь-які дії Росії щодо України. Це все дуже серйозні сигнали, які потребують консолідації всередині країни, що дуже важливо, щоб Україна була сильною. Щоб вона була сильною інституційно, щоб ми приймали правильні рішення, які дозволяють нам
адекватно оцінювати загрози і формувати реальні плани реакції на ці загрози. Але те, що ми бачимо сьогодні в керівництві держави, в управлінні держави, в цілому у владі, ми далекі від того професійного рівня, який потрібен сьогодні на це. Тому виникають час від часу кризи, а потім вони стають вже більш системними і взаємопов'язаними, які фактично ставлять під загрозу нашу національну безпеку. От на що потрібно сьогодні реагувати. І те, що ми маємо бути консолідовані з нашими міжнародними партнерами, це очевидно. Україна має абсолютно повністю спиратись на підтримку міжнародних партнерів, але дуже важливо, щоб і Україна сама, і влада українська розуміла, що Україна має робити і свої внески в колективну безпеку, більш ширшу, напевно, колективну безпеку в демократичних країн. Але водночас і наші партнери на Заході, наші партнери з демократичних країн мають розуміти, що українці сьогодні захищають східний кордон Європи, східний кордон демократичного світу. Це теж є надзвичайно важливим. І от об'єднання зусиль і всередині країни, і зовні має ключове значення. Але якщо ми так готуємося до реагування на певні загрози, так як ми підготувалися до боротьби з ковідом або до опалювального сезону, в мене великі є занепокоєння цією ситуацією. Але я все рівно вірю в те, що ми здолаємо будь-які труднощі в нашому житті і станемо сильнішими. Але питання тільки ціни. Я би хотів, щоб ця ціна була для українців мінімальною. Почули вас, пане Володимире. Володимир Гройсман, це був на Україні 24. Дякуємо, що долучилися до бесіди.